Добрий день. Зараз ми з вами поговоримо про підготовку та оформлення опису проєктів та заповнення заявок на проєкти, що можуть реалізовуватися за рахунок коштів державного бюджету в рамках секторальної бюджетної підтримки. А для розуміння вимог до оформлення опису проєктів, в першу чергу треба звернутися до постанови Кабінету міністрів номер 827 про деякі питання фінансування програм та проєктів регіонального розвитку, а також до декількох наказів Міністерства регіонального розвитку, зокрема про затвердження вимог до опису та інформаційної картки проєктів, та про затвердження порядку оцінки проєктів регіонального розвитку, які фінансуються в рамках секторальної бюджетної підтримки. Умовами відбору проєктів є, в першу чергу, їхня відповідність державній стратегії регіонального розвитку та п'ятим програмам регіонального розвитку, але важливо також розуміти, що іншими критеріями є спроможність забезпечити стійкий результат за підсумками реалізації стратегії, а також економічна та бюджетна ефективність проєктів, їхні економічні вигоди та економічний та екологічний вплив цих проєктів. Опис проєкту, власне, відкривається з титульного аркушу, де ми зазначаємо назву проєкту, і ми рекомендуємо використовувати якусь коротку влучну назву, яка безпосередньо дає розуміння того, про що ваш проєкт, а також географія пропонованого проєкту, тобто територія, область чи декілька регіонів, на теренах яких буде впроваджуватися проєкт або які отримує користь від його впровадження. Крім того, на перших аркушах зазначається найменування та інша контактна інформація ініціатора та замовника, якщо він є проєктом. За цим слідує анотація проєкту. Анотація – це стисле викладення змісту проєкту. Власне, вона заповниться після того, як ви вже заповнили повністю всі інші частини вашого проєкту, після того, як ви склали детальний опис. Анотація буде дуже в багатьох елементах перетинатися з даними інформаційної картки, яку ви також будете заповнювати, але подає цю інформацію в більш простий описовий спосіб. В анотації називаються, звичайно, загальні і конкретні цілі, які ви поставили собі в проєкті, та зазначається їхня відповідність державній стратегії регіонального розвитку, зазначаються очікувані результати проєкту, а також цільові групи, основна запланована діяльність, дуже коротко зазначаються типи дій, які ви запланували собі в проєкті, тривалість проєкту та його очікувана вартість. Власне, детальний опис проєкту починається з розділу 2.1 «Актуальність», і в першу чергу йдеться про аналіз проблем та можливі варіанти вирішення цих проблем. Треба пам'ятати, що опис чи розробка проєкту вимагає достатньо ретельного аналізу того комплексу проблем, з яким пов'язана ваша проблемна ситуація, яку ви хочете змінити. І важливо також пам'ятати, що проблемою не може бути відсутність того рішення, яке ви собі плануєте. Детальний аналіз ситуації або проблеми включає стислий огляд ситуації, яка склалася в вашому регіоні або в вашому секторі, в якому ви плануєте працювати. Це може бути також якийсь SWOT-аналіз, аналіз ринку, тобто той аналіз, який є доцільним, виходячи з того, що ви плануєте робити в вашому проєкті. Треба зазначити, звичайно, можливі варіанти розв'язання тієї проблеми, яку ви окреслили, в тому числі той варіант, коли нічого, ніяка діяльність не буде впроваджуватися на вирішення цієї проблеми. Після того, як ви окреслили загальне коло проблем, треба обґрунтувати те рішення, яке ви вибрали для вашого проєкту, тобто той шлях, який ви вирішили обрати для вирішення вашої проблеми, який і є, власне, вашим проєктом.
Наступний момент, який треба включити в актуальність, і він є дуже важливим, оскільки це буде ретельно оцінюватися під час розгляду проєктів, це підтвердження відповідності пропонованого проєкту завданням державної стратегії регіонального розвитку. Тобто недостатньо лише вказати, до якого завдання чи розділу державної стратегії відноситься ваш проєкт, треба показати описово, як саме та проблема чи тематика, з якою ви працюєте, і ті цілі, які ви поставили собі в проєкті, відповідають завданням державної стратегії регіонального розвитку. Зазвичай ця кореляція, ця взаємодія між вашим проєктом і державною стратегією відбуватиметься на рівні загальної цілі. Тобто завдання державної стратегії регіонального розвитку будуть виступати у вашому проєкті загальною ціллю. Також треба зазначити, якщо була проведена вже попередня якась робота, чи якщо ваш проєкт запланований як частина якоїсь більш довгої роботи, можливо, що навіть зараз ви ведете якусь поточну роботу, пов'язану з проблемою, на яку спрямований ваш проєкт, то треба обов'язково сказати про це і показати той зв'язок, який існує між роботою поточною, яку ви робите, і пропонованим вами проєктом. Наступний момент в актуальності проєкту – це, звичайно, цільові групи і бенефіціари. Треба вказати, хто ці люди, чи групи людей, чи групи інституцій, з якими ви плануєте працювати, і для кого, хто отримує вигоду від використання від впровадження проєкту. Бажано зробити це з кількісними даними, тобто вказати кількість людей, на які впливатиме проєкт. Позначити потреби цих цільових груп або обмеження, з якими вони стикаються, і наскільки проєкт, власне, відповідає цим потребам чи обмеженням, як він впливає на ці цільові групи. Бажано також вказати, яким чином, якщо планується залучати цільові групи та кінцевих бенефіціарів у процес реалізації проєкту, яким чином це відбуватиметься, які для цього передбачені механізми. Нарешті, актуальність вашого проєкту включає також інформацію про його економічну, бюджетну ефективність, його економічні вигоди, соціальний та екологічний вплив. Цей розділ є дуже важливим, оскільки цим питанням приділяється велика увага під час оцінки проєкту і під час відбору проєктів для фінансування. Говорячи про економічну ефективність проєктів, треба навести певні показники цієї економічної ефективності. Наприклад, це може бути аналіз вигід і витрат для певних категорій проєктів. Це може бути аналіз очікуваних додаткових надходжень до державного або місцевого бюджету, або навпаки зменшення обсягу видатків бюджету завдяки реалізації цього проєкту. Це, звичайно, може бути якісь більш ширші економічні вигади або соціальний вплив, і треба навести обов'язково його обґрунтування чи пояснення, бажано з використанням певних кількісних і якісних показників. Наприклад, чи виявиться реалізація вашого проєкту поштовхом для галузевого розвитку, формування нових чи впровадження нових механізмів соціально-економічної самодостатності територіальної громади, чи сприятиме проєкт впровадженню нових інноваційних технологій або методик чи інноваційних практик. Можливо, проєкт сприятиме переходу на новий технологічний уклад. Чи матиме проєкт вплив на кількість робочих місць, зокрема на створення постійних робочих місць з високою доданою вартістю та високою ефективністю праці? Чи забезпечитиме проєкт покращення якості і доступності послуг, товарів і робіт? Чи буде він наближувати нас до європейських стандартів? Чи проєкт сприятиме підтримці вітчизняного виробника, і так далі, і так далі.
Також у цьому розділі треба вказати інші можливі додаткові переваги проєкту, такі як, наприклад, зменшення негативного впливу на навколишнє середовище, просування якихось певних демократичних практик місцевого самоврядування, забезпечення рівних можливостей, захист вразливих груп населення і так далі. Наступний розділ опису проєктів – це опис цілей і результатів. Власне, в першу чергу треба визначити, якою є загальна ціль вашого проєкту, тобто який довготерміновий якісний вплив ви очікуєте і наскільки він співпадає з завданням стратегії, бо ми говорили про те, що загальна ціль вона має бути прив'язана власне до програм державної стратегії регіонального розвитку. Конкретна ціль вашого проєкту – це та якісна зміна, яку ви очікуєте на кінець реалізації проєкту. Це дуже важливо пам'ятати, що оскільки конкретна ціль – це фактично є вирішення тієї проблеми, на яку спрямовано проєкт, то вона має бути досягнення на кінець реалізації проєкту. Конкретна ціль – це є також безпосереднім впливом на цільові групи, тобто вона має відповідати їхнім потребам або зняттю обмежень, які існують для цільових груп. Результатами ми називаємо прямий відчутний наслідок проєкту. Це може бути як певний продукт, такий як створений об'єкт інфраструктури або якісь матеріальні цінності, так і якісь нематеріальні цінності або послуги. Важливо пам'ятати, що досягнення всіх результатів має вести нас до досягнення запланованої конкретної цілі проєкту. Детальний опис проєкту в заявці, власне, оформлюється у вигляді таких табличок. Під кожен результат, який ми собі запланували, ми розписуємо набір дій або заходів, які необхідні для його досягнення. Власне, опис кожної дії, кожного виду діяльності включає його назву, орієнтовну тривалість, дуже стислий опис, який залежатиме від того, власне, яка дія. Але загалом треба написати, що ви плануєте робити, які методи впровадження цієї діяльності, які шляхи реалізації і так далі, так далі. Також опис включає цільову групу, з ким безпосередньо ви плануєте працювати в рамках цього виду діяльності. Якщо йдеться, наприклад, про будівельні роботи, то також треба вказати дані про наявність проєктно-кошторисної документації, іншої якоїсь обов'язкової документації, стан робіт, якщо йдеться про об'єкт, який вже будується, його вплив на довкілля і так далі, і так далі. При оформленні табличок з описом діяльності ми додаємо необхідну кількість, тобто вона не обмежена, але головне дотримується нумерації, яка вказує на зв'язок між результатами і видами діяльності. Тобто, якщо у вас, наприклад, є результат 1, то види діяльності будуть нумеруватися як 1.1, 1.2, 1.3 і так далі. Результат 2, відповідно, 2.1, 2.2, 2.3 і так далі. Можна також, якщо це необхідно, ще робити більшу деталізацію видів діяльності, тоді кожну таку діяльність ви можете розбивати ще на декілька і нумерувати їх там відповідно, наприклад, 1.1.1, 1.1.2 і так далі. Наступний елемент опису проєктів – це календарний план-графік впровадження. Він, в принципі, досить простий. Фактично він показує розподіл видів діяльності або заходів у часі. Графічно на ньому ми позначаємо початок, кінець і, відповідно, тривалість проєкту. Також є на самому кінці є колонка, де позначається орган, установа або організація, яка безпосередньо відповідальна за реалізацію цього заходу або цієї дії. Важливо пам'ятати, що в цьому випадку не йдеться про підрядника, який буде визначений вже в процесі реалізації проєкту, а саме про установу чи організацію, яка відповідає в рамках вашої проєктної структури за це завдання. Для першого року зроблений помісячний розпис, тобто там графік складається з таких
12 маленьких колоночок, яких ви позначаєте відповідно, що тут ви займаєтеся цим видом діяльності. Для наступних років розписується діяльність по півріччям. При складанні плану графіку, на що треба звернути увагу? Перше, треба звернути увагу на те, щоб закладати реалістичну тривалість дій з урахуванням необхідних термінів, наприклад, для проведення тендерів і так далі, і так далі. Тобто не закладати занадто коротку тривалість, тому що це буває просто недостатньо для того, щоб реалістично впровадити той чи інший захід. Також треба пам'ятати про те, що не бажано мати перезавантажені місяці, коли у вас дуже багато діяльності, та якісь порожні місяці, коли діяльності немає або майже немає. Наступний розділ опису проєкту – це опис ризиків. Тут треба вказати внутрішні та зовнішні ризики, які відносяться до впровадження вашого проєкту, оцінити їхню вирогідність, наскільки ймовірно, що вони стануться, а також позначити дуже стисло шляхи їх мінімізації. Сталість проєкту – дуже важливий розділ, йому також приділяється достатньо багато уваги під час оцінки проєкту. Коли ми говоримо про сталість проєкту, то йдеться про те, як підтримуватимуться і використовуватимуться результати проєкту після його завершення. Ми розрізняємо в нашому описі проєкту 4 основні види сталості – це фінансова сталість, інституційна сталість, політична сталість та екологічна сталість. Фінансова сталість – це в першу чергу спроможність підтримувати результати проєкту надалі, фінансувати, наприклад, роботу певного об'єкту чи надання певної послуги, а також можливість подальшого розвитку і функціонування якихось започаткованих структур чи організацій на засадах самоокупності або незалежності від бюджетного фінансування. Також тут можна зазначити очікуваний вплив на формування і розвиток джерел надходжень до місцевого і державного бюджетів. До інституційної сталості ми відносимо наявність структур, що дозволятимуть підтримувати результати проєкту після його завершення. Можливо, це якісь договори або угоди, які якраз будуть сприятиму тому, що результати будуть тривати у часі. Також тут ми можемо зазначити особи або організації, які стануть власником матеріальних, нематеріальних або інтелектуальних об'єктів, що були отримані за результатами проєкту. Також тут можна позначити вплив проєкту в майбутньому на розвиток місцевого потенціалу і вирішення наявних проблемних питань у майбутньому. Політична сталість – це вплив проєкту в майбутньому на формування державної, чи регіональної, чи місцевої політики, на якість та інтенсивність реформ, які відбуваються, та якихось трансформаційних перетворень на місцевому, регіональному чи державному рівні. Нарешті, екологічна сталість – це, звичайно, вплив на довкілля, це запобігання негативному впливу на природні ресурси та на ширше природнє середовище у довгостроковій перспективі. У розділі 2.7 «Структура управління» треба зазначити пропоновану організаційну структуру проєкту. Дуже велика увага приділятиметься досвіду діяльності ініціатора і замовника як з тематики проєкту, який вони подають, так і загального досвіду у реалізації проєктів. В тому числі бажано не тільки надати перелік проєктів, які були реалізовані, чи в яких ці установи чи організації брали участь у якості партнерів, а також і фінансові показники, який був обсяг цих проєктів, за яку, можливо, частину фінансово відповідала саме ця організація. В структурі управління також описується розподіл функцій ініціатора та замовника у реалізації проєкту, можливо, інших партнерів,
та обґрунтування ролі кожного партнера. Тобто необхідно вказати, чому саме ця організація займається цими функціями, чи цими заходами, чи видами діяльності, які в неї є переваги саме для реалізації цих видів діяльності і так далі. І нарешті у структурі управління розписується команда чи професійна група, яка буде виконувати проєкт. Тут не треба, звичайно, вказувати особистий склад цієї команди, оскільки в більшості випадків він ще невідомий, але треба розписати за функціями, хто в команді буде, які функції передбачені в команді, хто за що буде відповідати. Останній розділ детального опису проєкту – це механізм моніторингної оцінки. Тут ми, власне, маємо вказати, чи передбачена, яка передбачена процедура моніторингу та оцінки проєктної діяльності, які рамки встановлені з точки зору часу, коли планується, що саме зробити протягом проєкту та після його завершення. Дуже важливо вказати, яким чином буде здійснюватися реагування у випадку визначення чи виникнення під час реалізації проєкту якихось непередбачених наслідків чи негативних результатів. І можна вказати, чи планується застосовувати механізми громадської оцінки ефективності результатів проєкту. До детального опису проєкту також додається важливий додаток логіка структурна матриця. Ви бачите, як виглядає логіка структурна матриця перед заповненням. Також можна подивитися, як вона виглядає у спрощеному вигляді. Власне, логіка структурна матриця включає декілька колонок. Перша колонка відображає вертикальну логіку проєкту. Тут ми розписуємо цілі, результати, дії. Загальна ціль, як ми вже казали, вашого проєкту має співпадати з завданням стратегії, до якої вона відноситься. Конкретна ціль – це та ціль, це та зміна, яку ми досягаємо в рамках проєкту. Вона має бути обов'язково досягнута на кінець, на завершення вашого проєкту. Результати і їхня сума результатів запланованих має вести до досягнення вашої конкретної цілі. І відповідна сума дій, які ви запланували, має вести до досягнення тих результатів, до яких вони відносяться. Розділи заявки 2.2 і 2.3, про які ми говорили, тобто, власне, це були цілі та результати проєкту та детальний опис діяльності, мають повністю відповідати першій колонці логіка структурної матриці. Також логіка структурна матриця включає четверту колонку, це припущення і ризики, тобто зовнішні умови, які пов'язані або необхідні для того, щоб проєкт міг бути реалізований. Ця колонка чи ці припущення та ризики перетинаються певною мірою з розділом 2.5, там, де ми говорили про ризики для реалізації проєкту, але сюди ми включаємо лише зовнішні ризики, тобто зовнішні умови, які можуть вплинути на ваш проєкт. Також логіка структурна матриця у другій та третій колонці фіксує показники досягнення загальної та конкретної цілі та результатів. Тобто, власне, ті показники, які дають нам можливість зрозуміти, чи досягли ми цих цілей і результатів, чи не досягли, а також джерела інформації. Тобто, звідки ми дізнаємося про те, звідки ми візьмемо, в принципі, ці показники, значення цих показників. Це друга і третя колонка. І в нижній частині цих колонок у нас знаходяться засоби, тобто необхідний короткий перелік необхідних матеріальних і нематеріальних активів, які потрібні для реалізації проєкту, та орієнтовний розподіл коштів за видами витрат. Наостанок декілька порад, яких треба дотримуватися під час роботи з описом
проєкту та заповнення заявки. По-перше, обов'язково включайте до вашої заявки всю необхідну інформацію. Все, що ви не написали, але мали на увазі, це може бути незрозумілим для людини, яка буде читати ваш проєкт, оцінювати ваш проєкт. І таким чином ця інформація залишиться поза її увагою і, можливо, негативно вплине на результат оцінки. Треба обов'язково уникати занадто довгих текстів, уникати переказу якихось загальновідомих фактів, нормативних актів, законодавчих актів. Замість цього треба робити реальний аналіз тих речей, які вам треба аналізувати, проблематики, цілі і так далі, і надавати опис проєкту. Працюючи над текстом, уникайте занадто наукових або занадто літературних текстів. Дотримуйтесь ділового мовлення, ділового стилю, тобто пишіть повно, але стисло, чітко і дуже по суті. Не повторюйте один і той самий текст в різних частинах заявки. Треба все ж таки дотримуватися тих питань та розділів, які заявлені у заявці, і відповідати, власне, на ті питання, які ставляться. Нарешті, порада така, що дуже часто ми чуємо такий вираз, як ми писали проєкт чи ми написали проєкт. Не треба писати проєкт, треба провести повноцінну роботу з його розробки і відобразити результати цієї роботи у вашій заявці. В такому разі вона матиме більше шансів для того, щоб отримати вищу оцінку.